ми дуже дякуємо. Це була неймовірна абсолютно презентація. Я просто дивилася на наших гостей, гостей посольства України в Канаді, і бачила, яке на них це справило враження, тому що насправді сюжет адаптований під українсько-канадську історію. І ну насправді ми знаємо ваш талант ще з України, і нас, хоча ми бачили вже ваші презентації не один раз, нас весь час це теж дивує, тому що кожен сюжет він завжди новий. Але от для людей, які перший раз бачили ваші роботи, вони звичайно просто неймовірно вражені. Ну і ще я хочу сказати, що для мене це от ну взагалі ваша творчість, це знаєте, це як творчість життя, тому що це про те, як цінувати конкретний момент, тому що от він зараз є, є цей момент, є ця замальовка, є цей сюжет, і в іншу секунду він уже інший. І от мені, у мене це завжди суперечливе враження, тому що з одного боку мені шкода, що ця краса вже пішла і ніколи не повториться, але я розумію, що треба дивитися далі, і за цим ідуть нові неймовірні сюжети. Дуже дякую вам.